Дітки, сьогодні у нас заняття ознайомлення з природним довкіллям. Не тільки цікаве, але і смачне. Тут в кошику те, що люблять всі діти, та й дорослі теж. А що саме лежить в кошику, вам підкаже загадка. Стиглі, соковиті, різнокольорові, на прилавках всім помітні. Ми корисні продукти, а звуться просто фрукти. Так, дітки, це фрукти. Ми продовжимо працювати над темою фрукти та ягоди. Я запрошую всіх переглянути пізнавальне відео на цю тему. Всім приємного перегляду! Доброго дня, дітки! Погляньте, який чудовий в мене кошик. У ньому є багато фруктів. А які саме, ми зараз з вами дізнаємося. Спробуйте відгадати загадку. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це за фрукт? Так, це яблуко. Яблуко дуже корисний фрукт. У ньому багато вітамінів. Воно дуже солодке та може бути різного кольору, наприклад, червоного, зеленого, жовтого. Яблука ростуть на дереві яблуні. Давайте дізнаємось, які ж іще фрукти є в моєму кошику. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Груша. Ароматна і соковита груша. Вона буває різного розміру, форми і кольору. На смак солодка та соковита. Ростуть грушки на дереві, яке має назву груша. Відгадайте. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні і солодкий, і приємний. Абрикос. Ароматний і запашний абрикос. Яскравий фрукт завжди викликає підвищений інтерес малюків, адже він виглядає так апетитно і привабливо. Росте абрикос на дереві, яке так само має назву абрикос. Ой, ще щось лишилося в нашому кошику. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається слива. Слива соковита, яскравого кольору і незвичайного смаку. Їх їдять свіжими, консервують і навіть заготовляють про запас, висушуючи і перетворюючи в чорнослив. Росте вона на дереві. Дерева, на яких ростуть фрукти, називають фруктовими деревами. Фруктові дерева ростуть у саду. Дітки, назвіть фрукти, з якими ми сьогодні познайомились. Які ви молодці! Чудово впорались із завданням! Гадаю, що вам сподобалось. До нових зустрічей!